Нові партії вакцини вже на Кіровоградщині. Андрія Балоня судитимуть. Та як рятували кота зі стовпа? Як завжди, про найголовніше у випуску новин прямо зараз. Добрий вечір. Вакцина AstraZeneca виробництва Південної Кореї та друга партія вакцини Pfizer прибули на Кіровоградщину. Область отримала 8400 доз корейського препарату. Вакцинуватимуть людей віком від 65 років та тих, хто отримав перше щеплення індійською вакциною. Препарат планують використати за 3 дні. Його розподілять серед 121 пункту щеплення в регіоні. Сьогодні всі райони приїхали і отримають дану вакцину, а завтрашнього дня вже в їх списки готові, вони вже підготовилися і розпочнуть щеплення. Надійшли 2 вакцини. Pfizer вакцина 1170 доз, це друга партія, і ми нею продовжуємо вакцинувати людей, які перебувають у будинках для похилого віку і в будинках-інтернатах, і також ДСНС військових. Ситуація з захворюваністю на коронавірус у Кропивницькому залишається складною. Щодня в місті реєструють найбільшу по області кількість хворих. Наразі в опорній лікарні на Валах 19 реанімаційних ліжок з 20 зайняті. До апаратів ШВЛ підключено 11 хворих. Смертність залишається, летальність дуже високою. Вірус мутує, появляються нові штами. Зараз ми чекаємо нового штаму, який індійської етіології. Цей штам дуже вірусогенний, дуже контагіозний і відрізняється великою летальністю. Кадри у нас, звичайно, катастрофічно не вистачає, як і по всій країні. Ми залучаємо постійно лікарів з інших закладів і з поліклінічного об'єднання. Лікарі нам допомагаються в складі додаткових бригад коронавірусної інфекції. Враховуючи, що приближаються Великодні свята і травневі вихідні, я закликаю всіх берегти себе, відзначати свята дома в вузькому сімейному колі. Ще один позашляховик поїде на передову з Олександрії. Автомобіль придбали на прохання військових 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади. З відповідним листом представник цього підрозділу Андрій Маркір'єв звернувся до Олександрійського міського голови. Ниву направлять на українські позиції в одну з найбільш гарячих точок на сході – Підгорлівку. Саме там вже служить нашим військовим і автівка, придбана за кошти олександрійців 1,5 місяці тому. Вирушить позашляховик в зону ООС за кілька діб. Поїде не порожній. Ниву завантажать запчастинами, розхідниками та будівельними матеріалами. Хочу подякувати благодійному фонду «Турбота» та міському голові Кузьменко Сергію Анатолійовичу, а також меценату, який приєднався до нашої гарної справи, це Андрію Давидовському. Вони надали 60 тисяч гривень для того, щоб ми придбали цей автомобіль. Автомобіль повністю готовий до виконання бойового завдання. Зараз, сьогодні, завтра буде комплектуватися запчастинами, гвозді, ну, тому подібне, будь матеріалом різним, для того, щоб хлопці будували укріплення. Висадити близько 60 дерев висотою не менше 3 метрів та облаштувати територію в центральному сквері Кропивницького обіцяють представники «Макдональдс Україна». Паркування біля території закладу не передбачено, адже відвідувачі на автомобілях замовлятимуть страви з собою на МакДрайві. Про це офіційно повідомили в «Макдональдс». Нагадаю, минулого тижня стало відомо, що «Макдональдс» планують відкрити у Кропивницькому. Ресторан розташують у боковій частині центрального скверу на перехресті вулиць Преображенської та Великої Перспективної. У залі буде 120 місць та тераса. Екоактивісти Кропивницького виступили проти забудови скверу, на що прес-служба ресторану у своєму листі, зокрема, зазначила, що територія скверу буде виглядати затишно та комфортно, а мешканці відчуватимуть себе тут у безпеці. Ми розуміємо хвилювання мешканців Кропивницького і зацікавлені максимально зберегти дерева в сквері. З цією метою були проведені попередні консультації з відповідними технічними службами міста Кропивницький, зокрема з МНС. Компанія «Макдональдс» діє виключно в умовах законодавства, тож погодження і будівництво ресторану в Кропивницькому буде відбуватись згідно з діючому законі порядком.
Екс-голову Кіровоградської ОДА Андрія Балоня та екс-керівника патронатної служби Сергія Шевченка судитимуть. Обвинувальний акт працівники НАБУ направили до Вищого антикорупційного суду для розгляду. Як встановили слідчі, рік тому Андрій Балонь вимагав гроші від керівника головного управління Держпродспоживслужби в області. Після отримання другої частини коштів у розмірі 250 тисяч гривень голову ОДА та його побічника затримали. Їм загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Декомунізувати радянські символи на будівлі Кропивницької міської ради вимагають активісти Національного корпусу. А саме, прибрати радянські символи, а це серп і молот, зображені на колонах та всередині приміщення. До будівлі активісти викликали наряд патрульної поліції, аби зафіксувати факт правопорушення. У міській раді повідомили, що це пам'ятка архітектури, тому для будь-яких робіт спочатку потрібно оформити дозвіл. Ми зараз фіксуємо і викликаємо сюди слідчу оперативну групу, тому що патрульна поліція, якщо вбачає ознаки кримінального правопорушення, то викликає слідчу оперативну групу, тому що у нас немає компетенції. Ми просто будемо здійснювати охорону місця події. Це не займе багато коштів і не займе якихось ресурсів. І я не вірю, що в місті, котре побудувало такий серйозний проєкт, як реконструкція арки, я не вірю, що немає будівельників, котрі не можуть декомунізувати 10 колон у кожної з чотирьох сторін, на котрій є радянські символи. Ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона занесена в реєстри, відповідні реєстри і переліки пам'яток місцевого значення. Тому вносити зміни будь-які тільки через дозвіл. Дозвіл оформлюється згідно пам'яткоохоронного законодавства. Наразі міська рада такого дозволу не має. Цікаво та корисно провести час, пізнаючи історію одного з найбільших міст Кіровоградщини, пропонує туристам Паті-бас в Олександрії. На перший погляд, це звичайний автобус, а от всередині справжня українська світлиця з частуваннями та розвагами. Вирушити в такий тур зможе кожен охоче вже з початку травня, а от наша знімальна група вже його протестувала. Паті-бас стартує від Палацу культури Світлопільський. На вході зустрічає легендарний засновник Олександрії козак Григорій Усик з колоритною українкою Оксаною. Автобус вирушає в історичну частину міста, де розташовані основні пам'ятки архітектури. Їх історію розповідає краєзнавець Віктор Голубородько. Ми пройшлися місцями так званого старого міста, тобто найбільш насиченого історичними подіями, якимись цікавими локаціями, культурними подіями. І згадали всіх, хто був причетний до створення Олександрії, як не тільки повітового міста, не тільки як політичного чи культурного центру, а як театральної Олександрії, наприклад. Зокрема, про Гнату Юру розповіли про політика відомого пана Піщевича, про багатьох людей. Серед зупинок – пожежна Каланча, синагога, казначейство та земська управа, будинки Чижевського, Штромберга та Піщевича і, звичайно, Олександрійський театр. Маршрут розробили в нещодавно створеному інформаційно-туристичному центрі. У нас виникла ідея скласти туристичний проект, який називається «Від футера Усика до сучасного міста Олександрія». Родзинкою нашого маршруту є Паті-бас. Це звичайнісінький автобус, але цей автобус підлаштований під справжню українську світлицю, де наші гості мають змогу і почастуватися наливкою, і нашим смачним українським салом. Учасників вечірки на колесах пригощають узваром та канапками з салом, а для гарного настрою – запальні пісні. Як ми хотіли, ой, то є, тому наливайте, то не б'є, тому не давайте. Ініціатори проєкту намагалися показати, наскільки Олександрія є привабливим для туристів містом. І це їм вдалося, адже учасники тестової подорожі були у захваті. Отримали яскраві, чудові враження від екскурсії. Сьогодні було таке відчуття, ніби ми не мешканці Олександрії, а гості. І тому, що багато нам розповіли з історії нашого міста, а саме про такі будівлі, про які ми їх бачили, але історію їх походження і засновників не знали. Запустити Паті-бас в Олександрії на маршрут для гостей та жителів міста планують вже на Великодні свята. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.
5 діб на стовпі просидів кіт у Кропивницькому. Пухнастий на дерев'яну електроопору в районі Великої Балки видерся сам. А от злізти не вдалося. Забігаючи наперед, скажу, кота врятували. А от хто та як його визволяв, розкаже Марія Тарасенко. Ось саме на цьому дерев'яному високому стовпі просидів кіт із четверга до ранку вівторка, поки його не зняли рятувальники. Те, що кіт потрапив у біду, помітив місцевий житель Микола Грибенюк. Допомогти коту чоловік спочатку намагався самотужки, проте коли зрозумів, що сам не впорається, звернувся до правоохоронців. Але на допомогу ніхто не поспішав. На той неділі, в четвер, я дивлюсь, він сидить. Вначалі він сидів на середині стовпа, там на цих середніх ізоляторах. Я йому поставив доску з двору, отак от. Під наклоном, і думав, він злізе. Ну, сидить сутки, він просидів, пішов дощ його теж не злякав, і сидить. Тим часом Микола не полишав спроб зняти кота, вигадував для цього різні способи. Та коли усе виявилося марним, почав підгодовувати хвостатого ковбасою в оригінальний спосіб – за допомогою вудки. Понеділок кіт виліз на самий верх вже. Жалко кота, воно дід у мене каже, давай щось робити, тому що жалко тваринку. На удочку прив'язував ковбасу і удочкою там ставав ще на стіл в дворі, високо, дуже високо. До удочки ще дов'язував длину і годував. Тоді у понеділок клич про допомогу Микола кинув у соціальну мережу Facebook. Ніяк його зняти не виходить, стовп доволі високий. Никакие службы, которым звонили, никто не хочет приезжать, ничего делать. Пока только пытаюсь ее подкармливать. На допис у соціальній мережі та звернення громадян відреагували рятувальники. За допомогою драбини у вівторок зранку зняли тварину. Зняли це так дуже м'яко. Насправді кіт вкусив рятувальника за руку, прокусив до крові, рукавицю прокусив, він не витримав і стряхнув кота, кіт упав до мене в двір, ну там земля, і ну, кіт не постраждав, побіг. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Кота врятували, і це завдяки людській небайдужості. Не залишайтеся осторонь, коли потрібна ваша допомога. А далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Я ж бажаю всім тепла. До завтра. Потепління видніється на горизонті, але поки тільки видніється, тому поки одягатися треба тепленько. 28 квітня очікується мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 9-14 градусів тепла, вночі близько нуля. У Кропивницькому очікуємо в день від 8 до 12 градусів із позначкою «плюс», вночі близько нуля. У другій половині тижня нарешті потепліє, якраз напередодні Великодня. Проте підтягнуться і дощі.